20:18 на годиннику. В ефірі «Чиста політика» в студії Алла Щуличева. Вітаю всіх, хто з каналом 112 Україна. Традиційно у цій порі говоримо про події, що відбуваються в українському політичному та суспільному житті. Робочі плани парламентарів, народне віче у Вінниці та майбутні переговори у Мінську. Про все це і не тільки будемо говорити із нашими гостями. Я вже рада вітати Віктор Галасюк, народний депутат України від радикальної партії Олега Ляшка. Переходите. Пане Вікторе, ну, по-перше, хочеться мені спитати, я так розумію, що ви, в принципі, задоволені розподілом комітетів, адже ви очолили один із них, а, в принципі, радикальна партія розраховувала на щось більше, так? Ну, знаєте, нас цікавить не розподіл комітетів, нас цікавить досягнення тих цілей, які ставить перед собою радикальна партія, як член коаліції, і коаліція в цілому. Ми розуміємо, що часу в нас дуже мало, стартові умови дуже низькі, а очікування дуже високі. І наше завдання – це забезпечити інший рівень добробуту українців. Ми розуміємо, що в поточних умовах швидко це зробити майже неможливо, але ми маємо зробити все для того, щоб сьогодні зберегти робочі місця, для того, щоб відтворити тоді нові робочі місця про три і забезпечити комітети, підвищення які залишилися без пенсії. Голів. Адже, щоб вирішувати всі ці проблеми, Верховна Рада має працювати вже нормально, так? Мають бути голови комітетів. Кому ці три комітети віддадуть? Ну, це як вирішить коаліція. Ви знаєте, кому віддадуть, головне, щоб не тим, хто голосував за закони 16 січня, те, проти чого ми принципово виступали. Тому, а я думаю, що знайдуться фахові люди, які очолять ці комітети і будуть вести плідну роботу. Щодо того комітету, який очолив я як представник радикальної партії, то ми вже провели перше установче засідання і вже починаємо роботу. Вже цього тижня ми плануємо розгляд перших законопроєктів. Це правда, я хочу сказати, що дійсно я був присутній на тих перемовинах, і дійсно блок Петра Порошенка пропонував саме так, регламентний комітет, от ті комітети, про які шановний колега сказав, але опозиційний блок наполягав на інших комітетах, тому вони від цього відмовились, але позиція нашої партії, що жодну керівну посаду в комітеті не мають обіймати люди, які голосували за закони 16 січня. Вони можуть бути членами комітетів, працювати в них, але не очолювати. Стосовно депутатської недоторканності, начебто в коаліційній угоді прописано, що треба її знімати і так далі, і так далі. Це будуть технічні якісь моменти, чи все ще йдуть якісь дискусії, ну, знімати знаєте, чи не знімати? Ви знаєте, завтра тут жодних дискусій тут бути не може. Зняття не тільки депутатської недоторканності, а й недоторканності суддів і недоторканності президента. Тобто мова йде про зняття всіх видів недоторканності в державі, але разом з тим ми маємо розуміти, що це означає. Це то вона має за це відповідати. Якщо ж цей депутат висловлюється в залі Верховної Ради або вносить певний законопроект, то він має бути захищений і мати імунітет щодо своїх політичних переконань і щодо своєї політичної діяльності. Так само, як і суддя. Виносячи певне рішення, він має певний імунітет. Але і депутати, і судді мають бути позбавлені недоторканності в тому сенсі, в якому вона існує зараз. Тобто вона не має бути безумовною. Безпредільний. Так. Можете додати. Так. Шановні колеги, якщо дозволите, я б хотів сказати, що ну, зняття депутатської недоторканності, воно, по-перше, прибирає мотивацію у багатьох людей йти в Верховну Раду, ті, хто просто, знаєте, хочуть мати собі певний захист, а не займатися законотворчою діяльністю і будувати інше майбутнє країни. По-друге, це робить всіх людей, в тому числі депутатів, насправді рівними перед законами, тому депутат може стати такою жертвою правоохоронної системи, як і будь-який громадянин в країні, тому це дуже підсилює мотивацію депутатів здійснити інші елементи конституційної реформи, в тому числі судову реформу, для того, щоб вона запрацювала, для того, щоб кожна людина, а не тільки депутат, міг себе почувати захищеним. Бо ми ж розуміємо, що оцей елемент зняття депутатської недоторканності – це дуже важливо, але це все, всього лише один з елементів конституційної реформи. І в коаліційній угоді ми передбачили, значить, механізм реалізації цієї конституційної
коаліційної угоди, створення спеціальної тимчасової комісії Верховній Раді, яка буде опрацьовувати всі пропозиції змін до Конституції. Це буде публічне обговорення, це буде фахова експертиза, це буде відкритий процес. Бо є дуже багато нагальних завдань. Ну, тільки одне завдання, наприклад, якщо ми беремо судову гілку влади, да, є Вища Рада юстиції, є Вища кваліфкомісія. Да, і один і інший орган опікується майже тим самим. І один і той орган не сформовані, і сьогодні не працює фактично закон про віднову довіри до судової гілки влади. Тобто реальна люстрація суддей не відбувається. То це ж треба змінювати, і тут потрібні в тому числі конституційні зміни. Бо... Добре, з депутатською недоторканністю ми зрозуміли, що нічого поки що не зрозуміло, що завтра буде я маю на увазі завтра. Це проект закону, так. Тобто завтра на погоджувальній раді має підніматися начебто питання розглядатися виходу України з СНД. От наскільки це зараз на часі і наскільки це однозначне може бути рішення? Ну, я думаю, що це буде, знову-таки, це буде предмет політичного консенсусу. Я думаю, що він знайде підтримку. Питання от стосовно бюджету, бо там була така цікава обмовка, яка описана в пояснювальній записці, що можна буде зібратися, там терміново розглянути. Держбюджет на 2015 рік. Взагалі, коли він має бути, адже ми чули, що вже там... мало не написаний, і з'явилися там в інтернеті деякі дані, ну, ми не знаємо, там, правда це чи неправда, але про те, що будуть дуже скорочені витрати. Ну, насправді, я б тут не дуже довіряв би зараз інтернету, бо ми з вами розуміємо, що він має бути офіційно внесений, тоді ми будемо його розглядати. Щодо скорочення витрат, то зрозуміло, що є певні статті, на яких треба економити більш того, треба робити державні закупівлі більш прозорими, більш жорстко їх контролювати, і це великий є резерв економії. З іншого боку, є статті витрат, які ми домовилися, в тому числі в коаліційній угоді, підвищити. Це в тому числі витрати на оборону, бо в коаліційній угоді зафіксовано, що вони мають складати не менше 3% від ВВП. На сьогодні вони складають трохи більше 1% від ВВП країни. Тому це мова йде про суттєве підвищення цієї статті. З іншого боку, є певні проблеми потенційні з бюджетом, бо, скажімо, за попереднім аналізом, боргове навантаження в стаття обслуговування державного боргу, вона може перевищити 10% взагалі в структурі бюджету. Да? І це є дуже важкий тягар для держави. Це є в 2,5 рази більше, ніж ми витрачаємо на оборону. Це є стільки, скільки ми витрачаємо, скажімо, на медицину. Тому я думаю, що нам треба шукати можливості оптимізації, реструктуризації наших зовнішніх боргів, в тому числі державних боргів, оптимізувати нашу роботу з МВФ і відроджувати нашу національну промисловість для того, щоб ми в кінці кінців перестали жити в борг і залежати від того, чи дадуть нам гроші МВФ, чи не дадуть. Бо насправді ми маємо піклуватися в кінцевому підсумку про громадян України, про робочі місця. Пане Вікторе, я так розумію, якщо будуть скорочені витрати на промисловість українську, ви будете боротися, щоб цього не було, адже ви голова цього комітету. Ви не, Хочу сказати, що на поточний момент, я вам хочу сказати, значить, яка частка держави на сьогодні в капітальних видатках взагалі. Та? Тобто от капітальні видатки, які спрямовуються на оновлення, придбання основних засобів, в Україні цей показник складає менше 0,5%. В інших країнах він складає 16-18%. Тобто це для розуміння, чи є, куди, скажімо, скорочувати. Шановні колеги, ви знаєте, от я хотів би підкреслити, що жодним чином ми не можемо робити зараз, щоб затягали паски всі. Бо коли половина країни живе менше, ніж на 2,5 тисячі гривень на місяць, це за поточним курсом, ми з вами розуміємо, затягати паски. Тому ми маємо зараз думати не просто про те, бюджеті, і тим більше ще і капітальні, і ще й зазіхати на якісь соціальні. А ми маємо застосувати всі інструменти бюджетної політики, в тому числі в разі необхідності переглянути наші домовленості з МВФ, для того, щоб забезпечити відродження української промисловості, захист виробника, створення робочих місць, для того, щоб була база підвищення продуктивності праці, було з чого платити зарплатню і пенсії. Бо подивіться, я вам тільки один приклад наведу. В нас стоїть, значить, за нашими зобов'язаннями перед МВФ,
МВФ, так звані структурні маяки. Дефіцит державного бюджету на 16 рік 5%. Так от, ви подивіться в інших країнах. У Великобританії, у Франції, у Словаччині, в багатьох інших. Протягом низки років дефіцит державного бюджету складає і 7, і 8, і 9%. І вони від того не гинуть, бо таким чином вони стимулюють розвиток власної промисловості, і вони конкурують з іншими країнами ЄС і світу. То ми маємо робити таку саму національну економічну політику. Панове, я буду вас зупиняти. Питання бюджету складне, важке. Да, навіть ми тут вже почали дискутувати, уявіть собі, що буде в Верховній Раді. Ну, ми будемо слідкувати за цим, але... конструктивна дискусія. Пане Вікторе, на 9 грудня, наче заплановані у Мінську, знову зустріч по вирішенню конфлікту на Донбасі, контактну групу зустріч. І от звучать такі заяви. Чи можна говорити про якусь зміну позиції Путіна? Адже така обмовка є от, цікава про це налагодження господарських зв'язків. І взагалі, чого чекати нам від цих переговорів? Ну, ви знаєте, насправді відбувається низка процесів, ну, в тому числі, скажімо, процеси, які здійснюються в рамках коаліційної угоди. Якщо говорити про ту ж децентралізацію, то вона, по суті, собою являє передачу на місця значного обсягу і повноважень, і фінансів. Тому це дає можливість враховувати, скажімо, специфіку певних регіонів, мати їм з одного боку більше влади на місці, з іншого боку більше відповідальності. Тому це один процес, який безумовно відбувається. З іншої точки зору, то, на жаль, Україна на сьогодні з суб'єкта перетворилася на об'єкта світової геополітики, і це пов'язано передусім з нашою втратою економічних потужностей, економічного потенціалу. Бо якщо сьогодні ВВП України на душу населення вдвоє менше, ніж в Білорусі, то ми з вами розуміємо, наскільки багато ми втратили з того ж 90-го року, коли стартувало. Тому зараз нам треба вести не тільки, скажімо, перемовини і залучати всю можливу закордонну підтримку і Сполучених Штатів, і Європи, але й розуміти, що якщо Мінського ми самі... Сполучених Штатів не буде. Ну, ми ж з вами зафіксували, знов-таки, в коаліційній угоді в інтеграцію в євроатлантичний безпековий простір. Тобто це є величезний знак України, той, про що ми з колегами на початку говорили. Да? Тобто знак чіткого вектору розвитку. Я думаю, що наші колеги, наші партнери не тільки з Європи, а зі Сполучених Штатів мають розуміти, що сьогодні в Україні вирішується не тільки доля України, а вирішується майбутнє сталого розвитку не тільки Європи, а світу в цілому. Але якщо говорити, скажімо, на середньострокову перспективу, то ми маємо розуміти, що окрім нас, ніхто нас не врятує. Тому ми маємо будувати потужну економіку, піднімати свій військово-промисловий комплекс, в тому числі за рахунок формування замкнутих циклів, для того, щоб ті кошти, які будуть скеровуватися з бюджету на озброєння, щоб вони скеровувались на українські підприємства, щоб в Україні створювались робочі місця, щоб розвивались наші технології і для того, щоб країна стала сильнішою. Ви вірите в 9 грудня в те, що будуть переговори? Даю слово до студії, до вас, Алло, можливо, ви зможете доповнити. Я б хотів два аспекти наголосити, шановні колеги. Ну, по-перше, те, про що я вже казав, що той рівень фінансової автономізації регіонів України, які передбачаються концепцією децентралізації, та, яка закладена в тому числі в коаліційній угоді, це є дуже високий рівень автономії. Тому, насправді, я думаю, що це б мало задовольнити, скажімо, всі регіони України без виключення щодо того, що вони отримують значно більше повноважень, ніж мають сьогодні. Чекайте, але Донбас зараз тільки не заробить, щоб відновити всю інфраструктуру і так далі. Ну, Донбас, якщо ми кажемо про контрольовані території, то ми маємо відновлювати там робочі місця, бо ми ж розуміємо, що ті люди, які звідти тимчасово виїхали, вони ж не можуть знайти 400 гривень жити. Тому це питання таким чином треба вирішити. По-друге, ми маємо не забувати, що в нас відбувається ще один фронт війни. Це, фактично, це енергетична війна. Бо і мова йде не стільки про поставки або ціни, скажімо, російського газу, про те, скільки Україна цього газу з'їдає. Бо ми в 4 рази гірші за енергоефективністю, ніж країни Європи. Тому це нагальне питання, яке ми будемо в тому числі
більш радикальна партія буде ініціювати зі значеннів, які зафіксовані в коаліційній угоді, запровадження масштабної енергомодернізації господарства України, причому без залучення бюджетних коли коштів. Коли ви це запропонуєте? Ми будемо пропонувати це вже цього року. Тобто зараз напрацьовується низка законопроєктів, і ми внесемо їх цього року. Ну, децентралізація вже дуже різні речі. Хвилини до кінця цієї програми, тож ми можемо довго дискутувати. Буквально одне речення. Шановні колеги, децентралізація може бути виправдана тільки за однієї умови. Якщо ми включаємо потужну систему централізованого інформаційного моніторингу, контролю, аналізу всіх тих повноважень, які передаються на місця, для того, щоб зберегти потужну централізовану політику і щоб парламент український, український уряд міг не втратити важелі впливу, а мати тотальний, скажімо, моніторинг, аналіз і можливість впливати пане на рівні Вікторе, законодавства. Я вам дуже дякую за відповіді, за те, що були гостем в нашій студії. Дякую вам. І передаю слово Олексію.